Вітаємо, друзі! В ефірі книгарня на D1, а це означає, або сьогодні субота і ви дивитеся нас по телебаченню, або ви зайшли на YouTube і вирішили, щоб таке дуже цікаве подивитися, і заодно і подивитися, і почитати. І, звичайно, потрапили сюди. Я Іванка Агамірзоєва, це Мілана Іцькович, і сьогодні для вас у нас дуже-дуже класна книжка. Мілана, що читаємо? Сьогодні ми будемо обговорювати таку книжку, як «Одиниця з обманом». Автором є Всеволод Нестайко. Всеволод Нестайко взагалі один з класиків дитячої літератури у нас в Україні. І трішки про нього. Всеволод Зіновійович Нестайко є українським письменником-прозаїком та, як я вже сказала, класиком сучасної української дитячої літератури. Найбільш відомий його твір – це повість «Тореадори з Васюківки», який проходять діти у школі. Всеволод Нестайко народився 30 січня 1930 року в місті Бердичів у Житомирській області. Всеволод закінчив 10-річну школу зі срібною медаллю, хоча через життєві обставини навчився у 5 та 9 класах. Курс 9 класу він самостійно пройшов за 2 місяці і екстерном успішно склав іспити. Після школи вступив на слов'янське відділення філологічного факультету Київського університету імені Шевченка. Свій творчий шлях Всеволод Нестайко починав у дитячому журналі «Барвінок», де друкувався разом з іншими класиками. За 50 років письменницької діяльності він написав більше 30 книжок – оповідань, казок, повістей і п'єс. Більшість увійшла до Золотого фонду української дитячої літератури. Загальний наклад видань – понад 2 мільйони примірників. Твори його перекладалися більше ніж 20 мовами світу. Нічого собі. Тобто ми тут подекуди шукаємо книжки зарубіжних авторів, які переведені українською, а він є тією постаттю, яку переводили у різних країнах світу. Ну це дійсно дуже круто. І що ж ми читаємо сьогодні? На сьогодні ми читаємо дуже цікаву книгу під назвою «Одиниця з обманом». Книжка про дітей, про 4-й Б-клас, де навчається 14 хлопчиків та 10 дівчат. Ось дуже цікаво, тому що ми дізнаємося про кожного з цього класу, кожну ученицю, учня, як вони спілкуються між собою, як взагалі проходить їх життя, якісь історії цікаві. Дуже цікаво, тому що ми охоплюємо саме багато-багато особ, і кожен може знайти в них себе. Мені також дуже сподобалася оця така система книжна, коли ми маємо про кожного учня свою історію. Так, деякі вони пов'язані, воно в принципі переплітається все. Так, всі переплітаються одна з одною, але кожного персонажа ми пізнаємо. Ми знаємо, яка це людина, чим він захоплюється, про що мріє, чого боїться і все таке інше. Це дуже класно. Загалом, мені здається, що подекуди не вистачає цього у інших авторів. Ми зазвичай маємо головного героя, його історію і трошечки історії тих, хто його оточує. А тут ні, тут кожен є головним героєм. Ми коли з тобою будемо оцінювати головного героя, нам доведеться оцінювати кожного персонажа цієї книжки. І що ми маємо? Ми маємо приблизно там історій, напевно, 8-9, так, які розкривають характери учнів. І якщо виділяти всі ці історії, то може здатися, що мені б сподобалася оця «Одиниця з обманом». Бо як називається ця книжка, є історія про одиницю з обманом, де хлопчик не підготувався на уроці, йому вчителька поставила одиницю і ще й з обманом, бо вона спочатку урока запитала, хто зробив домашнє завдання, хто буде відповідати. І всі такі, так, ми зробили. І вона ж почала визивати по шкільному класному журналу, називає прізвище цього хлопчика, а він не готовий, тому не просто одиниця, а одиниця з обманом. Але що було найголовніше в цій історії, що це був останній день роботи цієї вчительки. Вона йшла на пенсію. І цей хлопчик про це не знав. У нього своє було в голові, то було 8 березня, він ще й спортсмен, він більше переживав за те, що через цю одиницю з обманом його не візьмуть на змагання, і він поспішав додому до своєї мами, щоб подарувати їй подарунок, який він своїми руками зробив. І тому, коли вчителька закінчила свій цей урок і сказала, що діти, це мій останній урок, він навіть не послухав, а першим вибіг з класу і побіжав додому.
І лише вдома, здається, його сестра йому сказала, що ваша вчителька йде на пенсію. Він був в шоці. Він відчував себе незручно. Тобто він розумів, що вона з усіма прощалася, а він отак от піднявся і побіг. Через образу. Так, наче він на неї образився так за цю одиницю. Ну він образився за цю одиницю, він багато вчив, щоб потім сказати, та я був готовий, просто там в мене голова боліла або ще щось, я все знаю. І він вирішив повернутися до школи, а в той час там цю вчительку прощалися. Так, ці вчителя, там учні говорили гарні слова такі. І він спочатку під дверима стояв, підслуховував, піддивлявся, що там і як. А потім якісь учні його завели, він опинився на сцені, і прямо на сцені він сказав все, що думав, що ця одиниця з обманом у нього, і він не зможе її виправити, бо це останній урок, все, вона назавжди залишиться його останньою оцінкою цієї вчительки. Не просто одиниця, а ще й з обманом. І він так розхвилювався, що прийшов до тями лише коли його ця вчителька в інший кабінет завела, і там казала, та все гаразд, все в тебе, ти так, виправив свою одиницю з обманом, тому що ти чесно на сцені про все це сказав. Це класна історія. Мені взагалі сподобалася її система оцінювання. Так. Там в неї була трійка з двома мінусами, з трьома мінусами. Дуже така цікава. Дуже класна. Так. І ця історія, вона, ну, в принципі, не те, щоб вона одна з найкращих, там всі по-своєму класні, але, судячи з назви книги, здавалось би, що ця історія має бути родзинкою, так, тому що книжка так називається. Але ні, мені особисто більше за все сподобалася історія, коли діти поїхали за місто в Пущу Водицю, в ліс, хотіли залізти на таку величезну якусь башту, чи куди вони там хотіли залізти, і поїхали кілька хлопчиків. Дівчинка, яку називали Макароніною, вона завжди гуляла з хлопчиками і була така, наче бойова, і футбол любила, і все таке інше. Жодних платячок, бантиків, ні. Тільки з хлопчиками. І в неї були дві подружки, що дуже дивно, вони були дівчинки-дівчинки, вони всі такі в платячках, в фартушках чистеньких, всі такі з гольфіками, ну просто ніхто б не міг подумати, що вони можуть здружитися, але вони здружилися, бо ця Макароніна їх захистила від хлопця, який їх чіпав. І вони всі поїхали в ліс, і там треба було залізти кудись подивитися, куди їм йти. Макароніна полізла, впала, здерла коліна. І коли всі хлопчики такі розгублені стояли і не знали, що робити, саме дві дівчинки знали все. Вони взяли все в свої руки, вони допомогли, і потім хлопці такі почали поважати дівчат. І мені так сподобалося, що дівчата ніколи там оці дві не казали, що та ми такі ж, як і хлопці, ми також все вміємо. Ні, вони були дуже тихі і спокійні. Вони просто своїми справами показали, що а отак от ми можемо. Я думаю, о, це буде моя улюблена історія. Вони врятували і там ногу її перемотали, і зробили з рук такий стільчик, щоб її донести до трамвайчику. Ну, дуже сподобалося. А в тебе є? Мені взагалі всі історії сподобались, тому що дійсно дуже цікаво і різний сюжет. У кожної історії нема такого якось нудятини, як то буває. Але я для себе виділила фігура. Mm-hmm. Фігура. Хлопчика звуть Юрій, він був на один рік старших за інші. Через хворобу. Так, через хворобу він один рік пропустив навчання, і тому прийшов не у п'ятий, а у четвертий клас не здоганяти навчання. Ось він був дуже високий, незграбний, веселий, і він став, як би так мовити, не другом, а не прислужником, не знаю, але спілкувався з найавторитетнішим хлопцем у класі. Я, знаєш, я так дивилась, він там з ним туди ходив, сюди ходив, щось там, якісь доручення виконував. І я думала, що ну коли ж ти себе проявиш, не як там помічник якийсь, як особистість. І був один такий момент, коли хлопчик оцей найкрутіший, Ігор його звали, не пам'ятаю. Дмитрук чи Дмитрученко, якось так, щось таке. Ось він приніс у школу пістолет з такими пластиковими кульками і почав там стріляти, там ну дуже смішно було, гралися, а потім вони вийшли за двір, пішли за гаражі, стріляли, чи там мішені якісь були. І цей хлопчик, найавторитетніший, побачив маленького кошенятка і такий: о, давайте зараз буде щось таке, тигр, як він назвав. Зараз буде полювання. А, бенгальський тигр. Полювання тигр. На бенгальського так, тигра. Так, буде полювання. І почав отож маляти по котятку. Думаю, так, боже, що ти робиш?
Ось, а цей хлопчик, він Юрій, він каже, а що ти робиш? Ну, не треба, це ж кошенятко. Та ні, ну це смішно, смішно. Ось, і Юрій врятував цього кошеня. Хоча я, чесно, не сильно очікувала, тому що все ж таки піти проти головного у класі. Ватажок такий класний. Так. Так мало того, що Юрій врятував кошенятка, він ще і провчив цього Ігоря. Він взяв взагалі його за ніс, викрутив, сказав, що ти робиш. Угу. Потім окунув його до калюжі і вчив. Вчив, так, прям по-хлопчацьки. Дуже мені цей момент сподобався. І що мені сподобалось, не було соромно Юрію за це. І він не подивився, що поруч стояли хлопці інші, що йому може за це щось прилетіти. Він просто врятував кошенятку. Соромно було так. Саме тому, кого макали потім обличчям у калюжу. Так. І мені дуже сподобалася кінцівка, коли всі ці хлопці вже пішли. І фігура з маленьким котиком, і ці підлабузники цього головного ватажка пішли, звичайно. І цей ватажок сидів біля калюжі, плакав і написано, і здавалося, наче він наплакав цю калюжу. Так, це смішно було. Так. І ще одна історія, мені дуже сподобалась, кіт та заєць. О, так. Так, кота звали Костя, так, а дівчинку зайця, її звали Зоя. Пара дітей разом, ну, вони друзі, разом навчалися у дитсадочку, батьки спілкуються між собою, там друзі на всі віки. І діти також почали бути гарними і найкращими друзями. Потім разом пішли до одного класу, їх посадили за одну парту, додому разом, з дому разом, уроки разом, все разом. Ось, а потім оцей головний найавторитетніший хлопець у класі підійшов до Кості і сказав, ну що ти лізеш ото до неї, чого ти разом завжди з нею проводиш час? Ти взагалі-то хлопець, а вона дівчинка. І що взагалі за проблема хлопцям водитися з дівчатами? Тому він сказав, все, ти від неї пересідаєш зараз і все, ти з нами будеш з хлопцями. І цей Костя реально взяв, пересів. Ну, слід зазначити, так, що заєць йому казав, так, звичайно, пересаджуся. Ну, вона дівчинка, не почала нав'язуватися, так. Дівчинка розуміла, що хлопцю потрібне таке хлопцяцьке середовище. Ось і вона його відпустила, і вони через це стали менше спілкуватися, разом вже не ходили до школи, разом не уходили зі школи, не гуляли. А перший раз вони не пішли до школи разом, тому що кот сам навмисно запізнився, вони так, біля під'їзду зустрічалися, тому що він не знав, що сказати і що, чого він пересів, і як взагалі цю розмову вести з нею. І тому, як цього так, першого разу, вони і припинили разом ходити до школи. Але мені здається, що дівчинка Зоя правильно поступила, що не чекала його, звичайно, там довго, тому що, ну, навіщо. Ось і дівчинка його якось так відпустила, але завжди була поруч. І була така ситуація, коли хлопці пішли до кабінету біології, там був такий зелений куточок. Джунглі, да, як вони джунглі називали. Куди не можна було ступати, але хлопці вирішили туди піти, і там щось там ховалися, їх запалили, що вони там знаходяться. Костя вірніше на Костя, там якийсь хлопчик перевернув не газон, а як його? Горщик якийсь горщик, великий. Так. І все. І вони втікали, а Костя залишився. Ну він спочатку, також побіжав, так, він каже цим хлопцям, ну хлопці, треба повернутися, ми там перевернули. І ті такі, що тобі треба? І вони побіжали, а Костя повернувся. Костя повернувся, і що мені сподобалось, Костя побачив Зою, яка прибирала все це. Так. І він, знаєш, не так повернувся, пішов, він відчув такий, не те, що слабкість, а йому стало соромно за те, що він ось так от вчиняв, а дівчинка заносить йому на поворотах заднє місце. Так. Ось, вони разом це все прибрали, і наступного дня Костя вже сидів разом з Зоєю, а цього хлопця, цей авторитетний хлопець, який натворив справ, він нічого не сказав. Тобто унікальність цієї книги в тому, що там оці кожна історія, чи наче невеличка книжка. Ми маємо історії на будь-який смак. У нас є історії про хлопчика, який мріяв навчитися грати в футбол, але його не брали, а коли над ним жив якийсь відомий футболіст. І всі хлопці хотіли показати, як вони класно грають, грали, а його ніколи не брали, тому що він з дівчатками, якось так і залишився. Класна історія про хлопчика, який
ламав сніговика, так. Наче в нього дуже багато друзів, він таких, а інша компанія, це звичайний двір, там є компанія, яка побудувала цього, зліпила сніговика, і якийсь хлопчик його розвалив, і всі думали, що це так, такий хлопчисько зі своєю компанією ходить, все ламає, зв'язуватися з ними не будемо, а потім пізно ввечері один з хлопчиків виносив сміття і побачив, як цей небезпечний рижий хлопчина сам робить сніговика і розмовляє з своїми друзями, а насправді в нього не було друзів, він просто звертався у пустоту, він був дуже самотнім. І цей хлопчик, який викидав мусор, його пожалів, і наступного дня вже була нормальна, він був в нормальній компанії. Ну, кожна історія там чомусь вчить. Дуже подобається. Так, навіть самий початок про двох друзів, які сиділи за першою партою, вони всіх перед цим, собою. Да, тими прізвищами. Так, ну, нічого не запам'ятовуєш. Ось мені сподобалось, що самі вони любили хвастатись, те, що я там те робив, а я там був, я там на людині. Взагалі, а я загасив сарай, так. А я там те, там вони я там такі рятував фантаз... бабусі, щось там таке було. Ось я думала, боже, ну я розуміла, що всі вони брешуть, але вони самі не розуміли, що кожен з них каже неправду. Ось, а потім, що мені сподобалось, що в кінці. Кожен зрозумів, що інший хлопець, який, типу, здається крутим, а він також людина, він також, є в нього якісь страхи. Так. Якось. Мені взагалі дуже подобається, що у кожній історії є кінцівка і вона повчальна. Мораль своя, так. Так, і кожен для себе щось виносить. Оце, мені здається, взагалі найголовніше, що я для себе відкрила у цій книзі, тому що навіть якщо з самого початку ти читаєш, розумієш, що герой якось неправильно чинить, а далі дочитуєш і розумієш, що в кінці все ж таки все виправляється. Так. І ще така душевна, така шкільна атмосфера. Дуже-дуже класна книжка, всім її рекомендуємо почитати, всім рекомендуємо написати нам відгуки про цю книжку в коментарях до цього випуску на YouTube. А ми перейдемо до цитат. Цитати. Взагалі, як в тебе було з цитатами цього разу? У мене дві цитати, але я їх так нашкрябала. У мене три, тому було? Давай я почну, давай, і якраз воно все буде. Перша цитата в мене ось така. Просто тому, що такі типи, як Гришка Гонобобель, розперізуються лише тоді, як зовсім не відчувають опору. А тільки-но дістануть откоша, вгамовуються, і їм стає нецікаво. Вони не люблять ускладнювати собі життя. Оцей Гришка Гонобобель, саме він чіпав двох дівчаток, яких захистила Ніна, яку ми знаємо як Макароніну. І він вгамувався лише тоді, коли відчув опір. Тому що доки ніхто не виступав, є такі люди, які постійно будуть тероризувати інших людей, поки їх не поставиш на місце. Якщо мовчати і терпіти це постійно, вони ніколи не зупиняться. І лише коли ти даси опір, ця людина відчепиться. Це такі натури, це такі люди, вони бувають у житті. Особливо в школі таких багато. Ну, дуже багато таких людей в школі, тому рекомендуємо, звичайно, завжди знати, що кожного можна поставити на своє місце і самому ніколи не бути такою людиною, як цей Гришко. Так, тому що не треба принижувати інших, так. Бо може прилетіти. Так. Я, до речі, взяла цитату з цієї ж глави. Угу. Така. Але такий вже хлопці народ. Не люблять вони, щоб дівчата зазігали на їхні достоїнства. Так. Тебе теж? Ні. Ну я просто так. Її запам'ятала. Мені дуже сподобалось. А зараз такого вже нема. Ну, щоб хлопці прям так ставились до дівчат, що ти там граєш у футбол, чи щось таке, такі саме чоловічі заняття. А зараз навпаки так все відбувається, що дівчата йдуть на футбол, займаються боксом, там самооборона, якісь такі от прям короткі стрижки у них. А хлопці навпаки. Хлопці зараз і на танці йдуть, і такі довге волосся відращують. Як на мене, це непогано. Мені це навпаки так, подобається. Це подобається, тому що більше дозволяється як і дівчатам, так і хлопцям немає цієї гендерної якоїсь. Є особистість, так, є особистість. І особистість, як вона себе бачить, такою вона і є. Це правильно. Не потрібно бути на кого схожими. Потрібно бути таким, щоб подобатися собі, щоб відчувати себе тим,
яким ти хочеш бути. Хочеш довге волосся, носи довге, хочеш коротке, носи коротке, фарбуй чи не фарбуй нігті, роби чи не роби манікюр. Все залежить лише від тебе. Так, і до того ж, це не впливає саме на людину як особистість. Так, це просто зовнішність. Робіть все, що завгодно, але просто залишайтеся хорошими людьми. Так, в мене друга цитата ось така. Ярик дивився на них, і серце його сповнювалося якогось невимовного солодкого щему. Він раптом відчув, як це здорово, як це хороше, як це радісно давати радість іншим. Це історія про хлопчика Ярика, який дуже-дуже заздрив тим, у кого були жуйки, хто їх жував. Йому не тітка мала привезти жуйки звідкись за кордону, але вона не привезла, і він так, ну він переживав, він хотів, щоб в нього просили, а він нікому б не дав. Він такий думає, от будуть у мене жуйки, я прийду в школу і скажу, обійдешся, обійдешся, буду давати тільки тим, кому захочу. Але коли тітонька його йому привезла величезну купу цукерок, він взяв їх всі до школи, притащив, поставив перед дітьми і роздав кожну. Жодної не залишив собі, ні однієї цукерки. Він тоді вже побачив, що там нічого не лишилося. Але він був щасливим, тому що навколо нього були щасливі діти. І навіть той хлопчик, який йому жуйку не дав, він його позвав, він його пригостив. І хлопчик той був здивований, а Ярик був щасливий, тому що він зрозумів, що радість давати людям – це набагато краще, ніж щось отримувати від когось. Так, мені теж дуже сподобався цей момент. І тому в тебе була ця цитата? Ні, не було, але я запам'ятала саме цю ситуацію, тому що реально мені сподобалося, що він не тримав образи на цього хлопчика, так він, а навпаки я запросив. Думала, він прийде зараз в школу, буде оце там вибирати, кому так, дати, тобі, кому не тобі, дати. Так. А він отакий, з відкритою душею, будь ласка, забирайте все. Так людина щаслива через так, це. Так, і він був щасливий, клас. І в мене така цитата дуже-дуже така... Сумна, але живі люди мусять сміятися, навіть у неволі, інакше вмре їхня душа. Там була така ситуація, коли розповідали про давні часи, коли люди були під владою інших, робили все, що їм хтось казав, так, панич був один. Але що мені сподобалось, реально така цитата, що не треба втрачати оптимізм навіть тоді, коли ти, в принципі, він не має в тебе бути. Тому що всі ми живі люди. Якщо ми втрачаємо емоції, навіть добрі, то ми реально втрачаємо себе, ми втрачаємо свої думки, якийсь оптимізм, плани на майбутнє, взагалі майбутнє. Ми втрачаємо себе. 100%. Так. Не треба забувати про оптимізм навіть в найскладніших ситуаціях. Так. І в мене остання цитата. Це цитата якраз з «Одиниця з обманом». І ті слова, які сказали про хлопчика, який визнав свою провину. Не кожен може визнати свою провину, та ще й привселюдно, тільки чесна людина. Тільки чесна людина скаже правду, тільки чесна людина не побоїться виступити перед всіми та зізнатися в тому, що він, де він накоїв. Тому ми з Міланою за чесність, будьте чесними. Так, оцінювання. Головних героїв ми будемо оцінювати всім скопом. Всі головні герої. Мені, як на мене, здається, кожен з них унікальний, кожен з них по-своєму цікавий. І навіть персонажі, які негативні, які в котика там стріляв пластмасовими кульками чи щось таке інше, вони також мають місце бути, тому що це характери. Не можуть бути всі хороші або всі погані. Тому я ставлю персонажам 10 з 10. Я теж ставлю 10 з 10, тому що я бачила розвиток. І взагалі дуже цікаві були персонажі, їхні думки. І взагалі, як вони себе поводили. Це мені дуже сподобалось, тому що не було якоїсь схожості між ними. Ну, звісно, була, але не прям... Так. Так, дуже цікаво було. Схоже, вони були тим, що вони в одному класі всі вчилися. Далі у нас йде сюжет. Ну, тут ми вже стільки компліментів наробили цьому сюжету. І це дійсно класно. Я не часто зустрічаю книжки, в яких була ціла купа історій, які, ну, дійсно, можна і окремо читати, і як завгодно читати, і кожна з них буде цікава. Дуже я люблю такі. Я вже казала і минулого разу, що я люблю, коли персонажі розкриваються, коли про них дізнаєшся. А тут ще й ми маємо мораль, у кожного персонажа своя мораль, і кожен персонаж із якоїсь ситуації виходить, тобто кожен має свою історію. В одній історії кожен має свою власну історію. Я не можу поставити менше, ніж 10 балів. Мені теж. Я теж ставлю 10.
А ще мені дуже сподобалося, що я відкрила коли книгу, я дивлюсь 24 людини. Думаю, як я зараз всіх запам'ятаю. А ось наприкінці настільки все було гарно описано, що наприкінці вони всі писали есе, ким вони хочуть стати у майбутньому. І я взагалі не плуталась в іменах, тому що я читаю і я розумію, що це за людина, яка в неї історія. Тобто, як на мене, автор настільки докладно все розповів, що заплутатися просто неможливо. І плюс до того, реально багато історій, навіть тому, кому не сподобається якась одна історія, він знайде себе чи якісь свої інтереси, зацікавлення в іншій історії. За це 10, така тверда прям. Ілюстрації. Ілюстрацій в цій книжці купа цілена, тому що мені, як здалося, кожен персонаж отримав своє зображення. Ми не просто читали про цих хлопчиків та дівчаток, ми дивилися на них, ми дивилися, як вони виглядають, ми дивилися різні моменти з їхнього життя, ситуації, які вони потрапляють. Ми, мабуть, через сторінку, через дві, всюди траплялися ілюстрації. Великі, маленькі, і всі вони були в тему, кожна була до своєї історії. І мені дуже сподобалося, тому що я не лише запам'ятала, хто ці діти, я ще й знала, як вони виглядають. А я люблю, коли ти можеш уявити собі цю людину, не вигадати в голові, а подивитися так. І потім, коли читаєш далі, ти вже уявляєш ту людину, яку побачив на зображенні. Мені це сподобалося, я повністю цілком задоволена, тому я ставлю 10. Я думаю, сьогодні будеш рахувати ти. Так! Тому що я теж ставлю 10. Хоча ці картинки, малюнки, зображення були чорно-білими, але все чітко так описано, що мені здається, у тих, у кого буде книжка друкована, от якщо діти там будуть чимось займатися, спокійно можна взяти і розмалювати так, як тобі хочеться, так. Тому що дуже детально описано все взагалі. І ще мені що сподобалось, реально велика кількість малюнків і так дуже відволікає, не саме відволікає від сюжету, але цікаво. Тобто ти не те, що прям читаєш, тому ще і розглянути малюнок. І що мені ще сподобалось, на деяких картинках було зображено повністю главу. Тобто там одна особа і поруч те, що відбувається у книзі впродовж цієї глави. І я потім поверталася, дивилася, і це для мене як нагадування класне саме про цю людину. Мені дуже сподобалось, чесно. Отже, шановні глядачі, цей день настав. Я можу оголосити підсумки цієї книги. Ілюстрації 10 з 10, головні герої 10 з 10 і сюжет 10 з 10. Тобто 30 балів у мене, 30 балів у Мілани і маємо 60 балів. Дивись, у нас так і вийшло. 58, 59, 60. Що ж буде наступного разу? Скільки ж балів набере книжка? Бо після таких злетів відбуваються падіння. Тому подивимося. І, шановні глядачі, поки ви чекаєте наступного тижня і нового випуску книгарні, Мілана вам також порадить, які книжки ви можете почитати за цей час. Я знаходила такі книжки, там, де автори є приблизно сучасниками села Донастайка, і вони схожі саме за стилем. За стилем, за атмосферою, тому що всі написані приблизно в один час. Перша книжка під назвою «Галочка» написала Оксана Іваненко, це українська дитяча письменниця та перекладачка. Про книжку. Галочка дуже не любить, коли мама розповідає кому-небудь цю історію. Так що, будь ласка, коли побачите Галочку, накажіть їй, що ви щось знаєте. Початок вже багато обіцяє. Так, це трапилось, коли Галя вперше прийшла у школу. Галі дуже хотілося швидше до школи, хоча вона й не зовсім, але все-таки доросла. Маленькою бути не цікаво. Тільки старші так думають, що малим добре. Клас. Тобто це історія про дівчинку, яка пішла у школу, що з нею трапилось, там є малюночки. Дуже цікава така книжечка саме для дітей. Круто. Друга книжка під назвою «Вересневий жарт». Автором є Олександр Пархоменко, це український дитячий поет та письменник. Тут є і віршики, і казки для першокласників, і ця книга розрахована саме для дітей молодшого шкільного віку. Тобто для старших, може, і підійде, але саме старші для дітей. Старші можуть і почитати книжку, яку ми минулого тижня розглядали, тому
не сумуйте. Так, і що мені що сподобалось, тут є вірші. Клас. Клас, так. І третя книжка під назвою «Так чи не так». Автором є Олег Буцень. Це український дитячий письменник та поет. Книжка є ілюстрованою, вона є... Це збірка коротких та повчальних оповідань для дітей. Буквально на одну сторіночку я подивилась, є початок, є розвиток дії і кінцівка, і реально дуже повчально. Мені прям нагадало нашу книжечку. Клас. Так, і всі є у загальному доступі в інтернеті, що мені дуже сподобалося. Шановні гості, обирайте, читайте і не забувайте всі історії повчальні. Ми маємо надію, що ви чомусь сьогодні навчилися. І якщо ви прочитаєте всі книжки, які рекомендувала вам Мілана, ви обов'язково навчитеся ще чомусь. Тому читайте, обов'язково читайте і не забувайте дивитися книгарню. Це також корисно. Так, будемо прощатись. Дякуємо, що були з нами. Це Іванка Гамірзоєва і Мілана Іцькович. На все добре.